Слава Україні! Розпочалася 295-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському, Лиманському та Запорізькому напрямках. На інших напрямках ворог намагається стримувати дії підрозділів Сил оборони України. За минулу добу наші воїни відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Яковлівка, Солидар, Бахмут, Веселе та Мар'їнка Донецької області. Противник завдав 31 авіаційний та 8 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької області, а також здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Надалі існує загроза завдання окупантами авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку ворог завдав вогневого впливу по районах Липівки та Хрінівки Чернігівської області. На Куп'янському напрямку обстріляли позиції наших військ в районах населених пунктів Червона Зоря, Красне, Стариця, Дворічна та Новомлинськ на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Макіївка, Площанка і Червонопопівка Луганської області та Ямполівка, Торське і Ведмеже на Донеччині. На Бахмутському напрямку обстріляно райони 17 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Солидар, Григорівка, Бахмут, Озарянівка, Північне та Опитне Донецької області. Також загарбники завдали авіаудару поблизу міста Бахмут. На Авдіївському напрямку вогневого ураження зазнали позиції наших військ в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка та Мар'їнка. Біля останнього зафіксовано і ворожий авіаудар. На Новопавлівському напрямку окупанти стріляли по Вугледару, Причистівці та Нескучному Донецької області. Завдали авіаційний удар в районі міста Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали райони 19 населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області, Гуляйпільське, Оріхів, Мала Токмачка на Запоріжжі, Нововоронцовка, Осокорівка, Новотягінка, Токарівка, Янтарне Херсонської області та місто Херсон. За наявною інформацією, окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області. Ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на поки що підконтрольну російським загарбникам територію. Окупаційна влада проводить роботи щодо переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації. Українська авіація протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 2 пункти управління, 8 районів зосередження особового складу противника та склад пально-мастильних матеріалів. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!